Уже не красунчик, так і ще й скупий. 40-річна подруга 79-літнього Аль Пачино покинула його через вік. Мовляв, ну справді ж важко бути із таким дорослим мужчиною. Чому Майталь Дохан зрозуміла тільки зараз, що між ними добрі 40 років різниці, невідомо. Ізраїльська акторка каже, що досі любить зірку адвоката диявола, але їхній роман тривав усього 2 роки. А днями жінка сама повідомила про розрив журналістам. Коли її запитали, чи мала вона якийсь зиск від цих стосунків, Майталь лише розсміялася. Як би вам сказати більш виховано? Він не любив витрачати на мене гроші? Так, це чиста правда. Він лише зрідка купував мені квіти. Ізраїльтянка, щоправда, похвалилась. Вони із Аль Пачино лишились друзями. Цікаво, чи буде голівудський суперстар дружити із жінкою після того, як вона публічно назвала його «старганом»?